Вже завтра до України прийдуть морози. Як прогнозують синоптики, у п'ятницю вночі температура опуститься до -1, -3 градусів. Але, на щастя, в день показники термометра поповзуть вгору. У різних регіонах буде від 3 до 6 градусів тепла. Дощі в гідрометцентрі особливо не передбачають, але будуть тумани і високий атмосферний тиск. А це негативно позначиться на метеозалежних людях.